В режимі бліц, бо тому що я і вам таке саме питання задам. Ви вважаєте Росію агресором? Так, я вважаю Росію агресором, тому що я сам... Агресором допускається економічний такий баланс, як в нас є, багатомільярдний. З агресором допускається транспортне сполучення. З агресором допускається дипломатичні представництва. На превеликий жаль, наше керівництво не визнало війну війною. Але особисто ви вважаєте? Я маю на увазі, в 14-му році. Не те, що вважаю. Я сам родом з Маріуполя, так, і був там в 14-му році, коли після... Дня Незалежності російські війська зайшли в Новоазовськ, окупували, це там 30 кілометрів від Маріуполя. Я був там з дружиною, з маленькою дитиною, тітя, яка тільки що приїхала з Маківки, де вже були обстріли. Так? І я чудово знаю, коли я прийшов вранці, включив телевізор і побачив цю новину, і коли зателефонував своєму друзі, який був саме в Новоазовську, він, у нас мала бути зустріч, він сказав, ні, не може, Максим, тому що тут війська. Каже, так, у них немає триколорів. Але чому вони говорять не російську, не українську, я маю на увазі, кавказькою зовнішньою. Там був батальйон Прикарпаття, там, де ви говорите? Ні, я вам кажу... Блисідово, так ви говорите? Ні, ну це в тому напрямку, проте, я ж кажу, вони говорили не українською мовою, ані російською, а кавказькою. Так, ви ж теж чудово чули, або відео мали дивитися, як у Донецьку зустрічала так званих кадирівців. Дякую. Так? Добре. Пане Максиме, також в режимі бліц, будь ласка, так, щоб не... ви вважаєте Росію агресором? Знаете, агрессор, не агрессор, это все субъективность. Ну, мы посмотрим на цифры, то Россия наш главный торговый партнер. Главный торговый партнер, если мы посмотрим на цифры. Ну, всего року, еще, правда, уже другое место. Нет, первое, нет. А какое, у кого первое место? У кого первое место, если второе? У России. Импорт, экспорт России. По размеру инвестиций в Украину – Россия. Баланс, подивите, Европейский Союз, наверное. Давайте, подождите. Вот опять же, понимаете, манипуляции. Россия – это одно государство. Европейский Союз – это союз около 30. Это 28 государств. То есть вы сравниваете… Российская Федерация, если вы… Это одно государство. Подивитесь, ну знаете, СССР… Германия – это тоже федерация. Так ну вы сравните 28 государств и одно. Конституцию, да, навіть… Зразка Сталіна. Якщо ми говоримо по государствам, Росія, знаєте, що ми торговий партнер? Ви краще відповісти на запитання. Я помню 9 мая і Ляшка, які палили людей. А от ви розумієте, глядач не може чути всіх трьох одночасно. У нас є телефонний дзвіночок, зараз ми запитаємося. Добрий вечір. Пенсіонер Юрій Краснодон, Луганська область. Якраз ми, пане Юрію, ми пропускаємо телефонні дзвінки на непідконтрольній Україні території, тимчасово непідконтрольній. І, власне, в нас тут дискусія, якщо ви чули, ви можете підтвердити, що ви бачили підрозділи регулярних російських військ в Краснодоні? Да, от я зараз курю в окні і кричу. Алло, де ви російські війська? Де російські війська? Маніпуляція. Это не манипуляция, Яли. Восстал народ Донбасса, а не Россия. Если российские войска для тут были, вас особисто, я Максим Харлампевич, я вас вперше чую, ніколи не бачу. У меня другой вопрос, Яли. Вот он сказал, я вже, якщо ви хочете, щоб я відповів на ваше запитання, будь ласка, звертайтеся належним чином. Зачем они расстреляли? Так. Так все цікаво. Знаете, да, вот по поводу российских войск. Вот я часто все эти с 2014 года слышу, что Украина воюет с Россией. Какие пропагандистские штампы? Ну вот я постоянно хочу спросить, ребята, если Россия воюет с Украиной, а где, собственно, вот эти вот залпы из Каспийского флота, да, как вот мы же видели, как Россия воюет военно-космические силы, как она воюет в Сирии. А в Крыму столько было, россияне есть, сколько было военных вылетов, да, в российской авиации, сколько ракет Каспийская флотилия запустила по Украине. Вот этого не... Почему, если Россия воюет с нами, то она воюет не передовыми вооружениями? Поясню. Тому що ні, регулярних... Це ж було запитання до мене, так? Відповідаю. Тому що російському керівництву в Кремлі вистачило одного залпу з Буку, коли збили MH17, і які справжні санкції потім ввели проти російської економіки, для того, щоб зрозуміти, що краще
не висовуватись, не казати... Ну, так, ввілі санкція, а що потім вже мішало? Ну, а потім вже що мішало? От ввілі санкція, що потім мішало? Боязнь більших санкцій. І пані Меркель прямим текстом, це вже відомий факт, заявила, що якщо не будуть застосовані регулярні війська, санкції будуть носити іншого порядку. Я вам один факт наведу. Від Свіфту, це ж, звичайно, американці, проте, якщо відключать, вся банківська система Російської Федерації лягає. Я вас питаю, які досі не зміг відповісти на пряме запитання, чи є Росія агресором чи ні, чому Сбербанк Російської Федерації його немає на території Криму, якщо це територія вже згідно з Конституцією територія Росії.